Чи справді Росія прагне розслідувати катастрофу MH17? Чому німці бояться бельгійської АЕС «Тіанш»? Яких фактів про футбол ви ще, можливо, не знали? Росія передала міжнародній слідчій комісії додаткові дані з радарів, що стосуються катастрофи MH17. Про це повідомила Генеральна прокуратура Нідерландів 24 серпня. Первинні дані, передані Москвою восени минулого року, не вдалося розшифрувати через невідповідність форматів. Чи справді Росія хоче допомогти у розслідуванні катастрофи MH17? Офіційно Москва виступає за якнайповніше з'ясування правди про причини та обставини загибелі лайнера, на борту якого 3 роки тому, у липні 2014 року, загинуло 298 людей. Проте через рік після катастрофи Росія наклала вето на проект резолюції про створення спеціального міжнародного трибуналу, який мав притягнути до відповідальності винуватців авіакатастрофи. Як пояснив російський представник в ООН, його країна має питання до неупередженості трибуналу. Восени 2016-го Рада з безпеки Нідерландів завершила розслідування технічних обставин загибелі MH17. Вона дійшла висновку, що літак збили ракетою класу «Земля-повітря-Бук» з території на південний схід від міста Торес. Майже одночасно Москва оприлюднила свій власний звіт. Представники військового концерну «Алмаз-Антей» оголосили, що такої модифікації «Бука» на озброєнні російської армії немає, і що ракету запустили з району, який могла контролювати українська армія. Пошуком безпосередніх винуватців катастрофи займається міжнародна слідча група, до якої Росія не приєдналася. Коли восени 2016 року міжнародне розслідування підготувало попередній звіт, за 2 дні до цього у Москві знову скликали прес-конференцію і оголосили уточнені дані своїх радарів, які не виявили і сліду запуску ракети у районі катастрофи. Росію попросили надати відповідні докази. Москва зробила це лише через місяць, у переддень парламентських слухань у Нідерландах щодо MH17. Але ці дані виявилися у непридатному форматі. Їх нереально було перевірити на неспотвореність, як і не можна було співставити з іншими даними. Москву попросили надіслати дані ще раз, але у міжнародно визнаному форматі. На це Росії знадобився аж майже рік. І ось тепер вона нарешті передала додаткові дані радарів та інструкції розшифрування. Висновок. Попередні 3 роки розслідування причин катастрофи MH17 показали, що російська влада не надає повної та своєчасної інформаційної, експертної та технічної підтримки у з'ясуванні обставин та винних у цій трагедії. Дії Москви радше блокують міжнародне розслідування. Навіть більше, аби нівелювати вагомість висновків міжнародної слідчої групи, Кремль веде своє альтернативне розслідування – яке вже не раз розвінчували міжнародні експерти, зокрема з відомої платформи Bellingcat. Як обирають депутатів Бундестагу? У німецькому парламенті щонайменше 598 місць. Усі громадяни ФРН, яким виповнилося 18 років, можуть стати кандидатами в депутати Бундестагу. Є 2 шляхи отримати місце. За допомогою першого або другого голосу виборців. Перша можливість – висунути свою кандидатуру в одному з виборчих округів. Кандидат з найбільшою кількістю перших голосів у своєму виборчому окрузі відразу отримує місце в парламенті. Таким чином розподіляють половину місць у Бундестазі. Хто отримає іншу половину, визначає голосування другим голосом. Це друга можливість. Кандидатів висувають у свій список партії. Чим важливіший кандидат для партії, тим вище його розміщують у списку. Тож ті, хто очолюють список, мають найвищі шанси отримати місце в Бундестазі. Другим голосом виборці обирають партію. Чим більше других голосів отримує партія,
тим більше кандидатів з її списку потрапляють у парламент. Деякі кандидати перестраховуються. Вони балотуються і у виборчому окрузі, і за списком. Майже сотня тріщин у корпусі реактора. Понад 3000 дефектів. Стан бельгійської атомної електростанції Тіанш непокоїть не одних лише бельгійців. Про те, що вона несе небезпеку, експерти попереджали давно. Цю АЕС вже кілька разів намагалися закрити. І щоразу, коли вона поновлювала роботу, мешканці сусідніх міст били на сполох. Зокрема, у німецькому Ахені, за 70 кілометрів звідси. Звичайно, я хвилююся, що щось піде не так. Її дійсно слід закрити. Було б краще, якби її закрили. Але я не думаю про це надто часто. Для витоку радіації та її впливу на нас потрібно зовсім небагато, але нас про це попередять не одразу, а лише коли пройде кілька днів. Маркус Кремер відповідає в Ахені за цивільну оборону. Його команда розробила план дій на випадок ядерної аварії. За його словами, люди наполягали на видачі таблеток йоду. Ми намагалися вирішити проблему через суд, а нині хочемо перевести питання закриття реактора у політичну площину. Коли йдеться про запобігання катастрофі, важлива кожна хвилина після аварії. В аптеках Ахена з'явилися безкоштовні таблетки з йодом для запобігання раку щитоподібної залози. Першочерговий доступ до цих препаратів мають вагітні жінки та ті, хто годує грудьми, а також люди молодші за 45 років. Втім, ці таблетки не є панацеєю. Звичайно, є і інші ризики, тому що в разі ядерної аварії виділяється не лише радіоактивний йод. Може бути також інше випромінення, і таблетки йоду ніяк від нього не захищають. Ахенці зізнаються, із таблетками йоду вони почуваються більш захищеними у разі надзвичайної ситуації. Футбол – найпопулярніший вид спорту в світі. А почалося все, як подейкують, у Китаї. Приблизно в 3 столітті до Різдва Христового. Цучу – так звалася ця гра в ті часи. Однак батьківщиною футболу вважається Англія. У 1848 році студенти Кембриджського університету написали перші правила. Згідно з приписами FIFA, футбольне поле повинно бути від 90 до 120 метрів завдовжки та від 45 до 90 метрів завширшки. Розміри м'яча залишаються незмінними вже 120 років – 22 сантиметри в діаметрі. Ворота мають висоту 2,44 метра та ширину 7,32 метра. До речі, у 7 країнах світу гра має назву «Сока». Перша світова першість з футболу відбулася 1930 року в Уругваї. Ну і хто ж став чемпіоном світу? Правильно, Уругвай. США свого часу теж намагалися досягти прориву в футболі. 1975 року легендарний Пеле навіть грав за Нью-Йорк. Однак з цього нічого не вийшло, американський футбол виявився сильнішим. За чемпіонатом світу в Бразилії 2014 року вперше стежили понад мільярд людей. Нині Китай також хоче стати футбольною величиною, тож багато футбольних зірок вже перебралися грати туди. І заробляють вони добряче. Взимку 2016-го у гравців було інвестовано рекордні 388 мільйонів євро. Цікаво, як розвиватиметься футбол далі?